Людина приходить, стає на облік в службі зайнятості, починає отримувати виплати по безробіттю. Коли він йде на суспільно-корисні роботи, виплати по безробіттю призупиняються, він цей час працює, отримує по 6-700, а далі, коли роботи припиняються, в нього продовжуються виплати по безробіттю. 6-700 це не на руки, це нарахована заробітна плата, як завжди, з неї сплачуються податки, з неї сплачується єдиний внесок, тому на руки десь людина отримує 5-400 приблизно. Звичайно, патріотична людина задає своє питання, а що я можу зробити? Да? Звичайно, не всі воюють. От. І ну, мені здається, що це людині навіть, щоб жити спокійно своєю совістю, тобі держава попросила, потрібно виконати такі роботи. Людина йде і їх виконує.